«Закарпаттяобленерго» розміщує на сайті графіки можливих відключень електроенергії на наступний день. Через ворожі атаки на енергетичну інфраструктуру країни розробили список вулиць, які відключатимуть на певний період часу у випадку критичної ситуації. Ужгородці та гості міста готові до такої ситуації. Бачила навіть списки відключень, графік. Ну, тобто все нормально. Вже не в перший раз, тобто готово. Заряджаємо повербанки, готові повністю. Є тепла вода, є холодна, тобто все нормально. Я думаю, що це не є проблема. Ну, зараз там 21 сторіччя, якось є якісь засоби, щоб зарядитись, щось зробити, спланувати день можна так, щоб це не було проблемою. Я думаю, це ж не чугун на голови падає, це просто електрика. До можливих відключень електроенергії громадяни ставляться з порозумінням. Така ситуація наразі в країні. Багато де навіть немає світла. Люди живуть 8 місяців без нього, без їжі, без нічого. Та пожертвувати двома днями – це нормально. Графік відключень формується згідно електричних потужностей, ліній та інших об'єктів інфраструктури, які у випадку виникнення дефіциту електроенергії у системи відключатимуть на певному напрямку за командою диспетчерського пункту НЕК «Укренерго». Вони завжди розроблені, вони були розроблені, і вони на випадок якийсь екстрений завжди існували. Тобто, коли почалися відключення в зв'язку з тим, що не вистачало потужностей, були атаки росіян по наших енергетичних об'єктах, то НЕК «Укренерго», диспетчер давав команду, і диспетчер «Закарпаттяобленерго» протягом 15 хвилин зобов'язаний був відімкнути певну чергу графіка аварійного відключення. Тобто це не певний перелік вулиць. Ліній багато, і знати, яку потужність треба відібрати і вимкнути для урівноваження системи, ніхто не може передбачити. Це не значить, що ці графіки будуть застосовані. Тобто, якщо нема команди від диспетчера, якщо в системі вистачає потужностей, то, скоріше всього, «Закарпаттяобленерго» їх не буде застосовувати. Це треба зрозуміти. Тобто, якщо публікується графік, ще не значить, що будуть відключення. Також в сьогоденних реаліях може виникнути і наступна екстрена ситуація. Через ворожі атаки доведеться застосувати аварійні відключення і інших ліній, окрім оприлюднених у графіку. Для цього треба запастися водою, зарядити павербанки, бажано мати ліхтарики, якщо є можливість мати джерела безперебійного енергопостачання, так звані, для того, щоб там працювали котли, комп'ютери і так далі, тому подібне, є такі прилади, продаються. «Закарпаттяобленерго» і адміністрація робить все для того, щоб мінімізувати ці відключення. Також увагу споживачів звертають на наступне при включенні електроенергії. Мінімізувати використання тих приладів, котрі багато споживають електроенергію. Тобто ввімкнулося світло, не спішіть включати все, що ви хотіли включити. Для чого? Тому що в такі моменти відбувається надмірне навантаження на енергетичну систему, і вона може просто не витримати із-за того, що дуже багато навантажень, тоді будуть застосовуватися аварійні відключення. Вона не буде справлятися з тим об'ємом. Тому просимо розтягнути це в часі і менше споживати електричної енергії. Якщо є можливість, громадянам рекомендують перенести споживання електроенергії на ніч. Також з огляду на відключення вуличного освітлення, громадянам рекомендують одягати світлий одяг та використовувати світловідбиваючі смужки. Закликають особливо уважним бути водіїв транспортних засобів.